Вже сьомий місяць працює у Смілі одна із філій мережі підприємств ВІД. Це релокований бізнес. До окупації вони працювали на півдні України. На Черкащину виробництво переїхало з Херсону. Знаєте, ми приїхали, я і власник, от просто вдвох. Тобто всі наші шість підприємств були окуповані. Всі шість. І коли ми розпочинали роботу на Черкащині, доступу до жодного з наших підприємств не було. Тобто все створювалося з нуля. Нині вже мають три швейні виробництва на Черкащині – у Світловодську та Снігурівці. Скрізь закуплене обладнання та набраний персонал. І у Смілі, і в Черкасах влада йшла на зустріч. Так швидко всі філії і запрацювали. Ми приїхали на Черкащину. На сьогоднішній день у нас 5 філій – Черкаси, Сміла, в якій ми знаходимося. Також у нас є філії в Корсуні, Світловодськ, Кіровоградська область і деокупована Снігурівка. Ігорю Івановичу та бурцю губернатору дуже вдячні. Тобто підтримка відчувається у всьому. І меру міста Сміли, теж можу подякувати. Не кожен мер так допомагає відкритті. Тому на Черкащині працювати дуже комфортно, гарні люди, гарна адміністрація, працювати дуже комфортно, приємно. Тому ми і розвиваємося. Слова керівника підтверджують і всі працівники. Посадовці, що завітали у смілянський філіал, поспілкувалися із швачками та закрійниками. Твердять, і умови роботи гарні, і зарплата достойна. Персонал на роботу набрали швидко, пригадує керівник смілянської філії. Зараз ми всі мобільні, через інтернет, скрізь давали оголошення. Люди приходили на співбесіду, потім зробили зустріч, всі зустрілися, поспілкувалися. І вже із 1 жовтня ми почали процес того, що завозили обладнання, а з 10 жовтня ми приступили безпосередньо до роботи. І потихеньку формували колектив, люди підходили і, скажімо так, досить активно, як ви бачите. Із жовтня місяця на даний момент вже 63 працівники. Я вважаю, що це для нашого містечка досить хороший результат. На швейних фабриках цієї торгової марки виготовляють форми для різних силових структур. Конкретно у Смілі шиють для військових. Як показує пані Наталія, вже є і зразки парадних одностроїв, які почнуть відшивати незабаром. На парад перемоги жартує, хлопцям буде що вдягнути. На підприємстві є і цех виготовлення різних шевронів та нашивок. Демонструють гостям всі свої можливості. Начальник черкаського УВА ставить одне основне запитання власникам – чим ми можемо допомогти, як влада на місцях? Адже твердить, дуже зацікавлені, щоб на Черкащину перемістилося більше релокованих підприємств. Наразі маємо 41 релоковане підприємство, 31 з яких вже працює сьогодні в повному обсязі, 10 перебуваючи в стані налагодження своїх бізнес-процесів. Звичайно, кількість невелика, але ми працюємо над тим, щоб збільшувати своє. Зокрема, підприємствами працюємо на напряму розширення їхніх спроможностей саме на території Черкащини. От, прикладом такого розширення потенціалу є швейна фабрика або швейне підприємство ВІД, яке до нас релоковане з Херсонщини. Частина виробничих потужностей якого знаходиться навіть на окупованій території. І ми сьогодні свідки відкриття чергової філії. Ми сьогодні маємося в Черкасах, в Корсуні, сьогодні в Смілі. Чудова нагода переконатися в тому, що підприємці дбають про розвиток нашої економіки відповідно до програми розвитку економіки нашого Кабміну. І за завданням президента України, за завданням Кабінету міністрів, ми робимо все те для того, щоб підтримувати наш бізнес, тому що економіка і сильна економіка – це, звичайно, основа нашої перемоги. Тут на підприємстві нових 63-64 робочих місця, що дуже для цього регіону важливо, тому що сьогодні знайти роботу дуже-дуже непросто, а розвиток саме бізнесу надає такі спроможності. Керівник смілянського підприємства запевняє, у фабрики є замовлення, тож планують збільшувати обсяги і запрошують на роботу швачок і професійних, і початківців. Розуміють, наскільки важливо зараз забезпечувати людей роботою. Наводять приклад деокупованої Снігурівки, де працівники дуже чекали відновлення роботи фабрики. У нас там була філія, і після деокупації ми відновили, зробили ремонт, довезли обладнання. Зробили все для того, щоб філія там запрацювала.
якому стані ви там побачили снігорівці підприємства? Стан, ну, перше, побиті всі вікна. Частина обладнання було зруйноване, тобто зробили ремонт, довезли обладнання. Головне – це люди, це наші працівники, які там перебували в період окупації і які чекали нас, як роботодавців, які прийдуть, дадуть роботу, дадуть податки, дадуть заробітні платні. Тому варіантів там не відкривати там, чи, наприклад, нас ще окуповані 4 наші підприємства, 4 фабрики. Чекаємо, коли хлопці їх звільнять і відразу будемо поновлювати роботу на підприємстві. Швейні фабрики «Віт» співпрацюють також з 10 волонтерськими організаціями. Одні із них навіть надають приміщення. Дівчата-волонтерки плетуть сітки. Ми допомагаємо громадській організації «Січ» плести маскувальні сітки. І потім вже передають запитам нашим військовим на їхні потреби. Тобто ви матеріалчик прямо тут берете? Ярослав Васильович, у вас корова? Так, швейна фабрика «Віт» нам поставляє матеріальчики. Ребята січі нам дають сітки, і от ми так совмісно допомагаємо нашим військовим. Головне для України нині – перемога над загарбниками. Тож зараз кожен на своєму фронті робить свій внесок, щоб її наблизити. І щоб підтримувати нашу державу у цей непростий час.